Серпнева спека, чисте поле. Врожай вже прибрано, тому намет під відкритим небом привертає увагу. Там під пекучим сонцем працюють представники однієї з останніх, направду, романтичних професій, що лишилися у 21 столітті – археологи. На території історико-культурного заповідника Більськ, просто копнувши ногою грудку землі, інколи можна знайти щось древнє, історичне, кажуть бувалі копачі. За твердженням науковців, колись це поле було передмістям найбільшого міста слов'янських племен, про яке із захопленням писав іще Геродот – міста Гелон. Експедиція із Харківського національного університету імені Каразіна знайшла тут земляний курган, якому 2600 років. У ньому, за попередньою оцінкою, похована юна дівчина із заможного роду. Адже от так сенсація – могильник за десятки віків не розграбували, і там знайдено золоті прикраси. Цінність цього комплексу в тому, що це іменно комплекс. Ценность заключается в том, что здесь не отдельные находки сохранились, да, а то, что было одновременно положено во время захоронения. Это в первую очередь. Это позволяет наиболее точно восстановить погребальный обряд. Потому что если какие-то после ограбления вещи отсутствуют, то информация уже не полная. Сохранились интересные вещи от головного убора, предметы не потревоженные. То есть бляшки лежат на своих местах. Это фактически был какой-то головной, скорее всего, убор, который просто был раздавлен, то он лежит на своем месте. І можемо поэтому повністю реконструкцію зробити. Окрім золотих прикрас, виявлено і інші артефакти: бронзове дзеркало і маленький браслет, намистини з бурштину, кришталю і сердоліку, кераміка, черепки і фрагменти корчаги та іншого посуду, кам'яне блюдо. Поки що загадка, чому, однак, поряд із жіночими речами виявлено і типові для чоловічих поховань предмети – акінак, спис, сагайдаки з бронзовими наконечниками стріл та древками, кістяні псалії і інші фрагменти кінської збруї. Захопившись теоріями, можна подумати, а чи не була дівчина юною амазонкою, чий образ також століттями тривожив учені уми всього світу. Однак детальний аналіз будуть проводити уже в університеті, коли всі предмети розсортують, опишуть, реконструюють пошкоджене, тоді і розставлять крапки над «і». Вони зараз уїдуть в Харків, де працює, тобто приїжджав уже Сергій Мельник, який веде ці кургани, реставратор. И поэтому они будут наблюдаться и им расчищаться и закрепляться дальше в его реставрационной мастерской. Золото поступит в золотую кладовую университета, где оно будет тоже изучаться. Нам нужно еще же описать, отчет сделать. Это очень кропотливая, длительная работа. Затем оно будет передаваться в заповедник все это. Ця знахідка претендує щонайменше на звання археологічне відкриття року в Україні. І за увесь час офіційних розкопок на Більському городищі, починаючи із 1906 року, це всього лише четвертий непограбований курган.